Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. 322 за тиждень. Стільки угод купівлі-продажу ділянок сільськогосподарського призначення зареєстрували в Україні з моменту відкриття ринку землі. Вакцинувати якомога більше людей. Україна готується до осінньої хвилі пандемії коронавірусу. Насолодитися літом наповну, як відпочити та засмагнути, але без шкоди для здоров'я. Поради експертів зібрали журналісти відкритого. Футбольне поле, нові трибуни, сучасне освітлення. У селищі Дніпровському триває реконструкція місцевого стадіону. Місце для фотосесії та гарного настрою. На Дніпропетровщині розквітло лавандове поле. Про це та інше більш детально. Понад 300 за тиждень. Стільки угод купівлі-продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення зареєстрували в Україні з дня відкриття ринку землі. Експерти кажуть, зараз в країні 7 мільйонів землевласників. І нарешті вони отримали право вільно розпоряджатися своєю власністю. Нагадаємо, мораторій на купівлю-продаж землі діяв 20 років. Однак з 1 липня ринок землі таки запрацював. Продовжить тему Марія Требушенко. Розпродавати землю, розпродавати країну – так вважає Павло Куделя. Він фермерує в Новомосковському районі вже понад чверть століття. До відкриття ринку землі ставиться скептично. У нього, як і в багатьох фермерів та землевласників, чимало питань. Як відбуватиметься купівля-продаж землі, як правильно оформити документи, як проходитимуть електронні торги? Відповіді на ці та інші питання прагнув отримати на зустрічі з експертами, яку влаштували для аграріїв області. А я хочу розуміти для себе, як зберегти цю землю, от ту, що маю в приватній власності, і як, щоб залишилася за нами та земля, яка дана державою для ведення фермерського господарства. Експерти із земельних питань заспокоюють, у найближчі 3 роки отримати землю власність зможуть лише українці. Фізичні особи і не більше 100 гектарів в одні руки. 2024 року наділи до 10 тисяч гектарів дозволять купувати і юрособам. Натомість іноземцям до всеукраїнського референдуму землю продавати заборонено. Не зможуть стати землевласниками в Україні громадяни країни-агресора та офшорні компанії. В країні також табу на продаж державних, комунальних та земель в 50-кілометровій зоні поблизу державного кордону. Якщо ми говоримо за ринок землі, то він уже давно в нас, цей ринок, відбувається. І тільки він відбувається в тіні. Зараз ми легалізуємо цей ринок. Ціна кожної земельної угоди залежить виключно від домовленості між продавцем і покупцем. Проте до 2030 року мінімальна вартість гектара дорівнюватиме нормативно-грошовій оцінці ділянки. На Дніпропетровщині це десь 30 тисяч гривень. Першочергове право на купівлю паїв в орендарів наділів. А перед оформленням угоди нотаріус має перевірити, скільки землі в потенційного покупця, чи не перебуває він під санкціями і чи не підозрюється в тероризмі. Я б не радив зараз продавати, тому що тільки-тільки відкрився ринок, ціни не сформувалися, ціни ще маленькі, ціни будуть рости. Будуть рости і ціни, і будуть рости орендна плата, тому що вже орендарі, їм треба буде зацікавити власника не продавати комусь ділянку, а передати йому в оренду. В українському офісі реформ кажуть, переконані, відкриття ринку землі не лише дозволить власникам земельних паїв нарешті самим вирішувати, що з ними робити, але й сприятиме розвитку агропромислового комплексу. Ми сподіваємося, що запуск ринку сільськогосподарських земель все ж таки розкриє можливості для тих, хто хоче придбати земельну ділянку, для тих, хто хотів би зайнятися агробізнесом, і, власне кажучи, це знову ж таки створить нові можливості для ведення бізнесу в новій сільській місцевості. Загалом з 1 липня в Україні вже зареєстрували понад 320 угод купівлі-продажу земельних ділянок сільгосппризначення. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». З
стан важкий, але прогнози оптимістичні. Кажуть в обласній дитячій лікарні про стан маленької пацієнтки, яку доправили до них зранку. Нагадаємо, аварія сталася на вулиці Антоновича. Там позашляховик збив 6-річну дівчинку. За попередньою інформацією, вона вийшла з іншої автівки, що стояла на світлофорі, в бік вулиці Робочої. Ленд-крузер, що рухався в бік Канатної, не встиг зреагувати на пішохода. Постраждалу одразу доправили на Космічну до реанімації. Лікарі наново зібрали пошкоджене стегно дитини та провели антишокову терапію. К нам дівчинка доставлена в 10 часов утра, карета скорой помощи, вона доставлена сразу в відділення в реанімації в тяжелом состоянии. У ребенка были явления травматического шока, черепно-мозговая травма и тяжелый перелом бедра. Сейчас ребенок стабилизирован, явления шока купированы. При политравмах и большом повреждении органов сначала происходит длительное лечение, потом очень длительная реабилитация, то есть ребенок будет теперь с нами достаточно долго. Спорт заради життя. У Дніпрі проведуть благодійне тренування, щоб врятувати життя 4-річного Данила Мирошниченка. У малюка вроджений надскладний порок серця, тож боротьба за його здоров'я триває з перших днів життя. Він вже переніс кілька операцій на серці, а пересадка неможлива за віком. Наразі прооперувати Данилка готові медики в одній з клінік Німеччини. Ціна питання – майже 65 тисяч євро. Тож допомогти хлопчині вирішили і тренери однієї з мереж дніпровських спортцентрів. Тренування з функціоналу та розтяжки проведуть 11 липня просто неба на оглядовому майданчику парку Шевченка. Можливо, людям захочеться, крім того, щоб поучаствовать, позаниматься спортом, как-то помочь ребенку. Ми запись никакую не ведем, каждый может прийти самостоятельно, без оплату тренировки ніхто не буде спрашивать, каждый может заплатить ту сумму, которую он считает нужной, которая для него посильная. После этой операции зависит, сколько Даня проживет в дальнейшем без пересадки сердца. Мы очень надеемся, что нам это поможет клиника. Сейчас мы столкнулись с такой проблемой, то, что нас не хватает средств. У нас сбор еще не закрыт, а осталось 12% собрать, и осталось совсем мало времени, до 1 августа всего лишь. Обережно ботулізм. Щороку в Україні жертвами цього небезпечного інфекційного захворювання стають зо 150 людей. На Дніпропетровщині торік зафіксували 2 випадки, а цьогоріч минуло лише півроку, а вже є 2 постраждалих. Причина – вживання в'яленої риби, яку придбали на стихійних ринках. Перші симптоми недуги – нудота, утруднення дихання і двоїння в очах. І якщо своєчасно не звернутися до лікарів, людина може померти за 2-3 дні. Это заболевание очень грозное и летально составляет до 70%, если не оказана первая медицинская помощь. Поэтому при появлении каких-либо симптомов, связанных с пищевыми продуктами, которые были перечислены выше, у вас возникает сомнение, если у вас ботулизм или нет, то лучше всего обратиться за медицинской помощью. Это то заболевание, которое единственным методом спасения является противоботулинистический антитоксин. Его введение нейтрализует тот токсин, который находится у нас в организме. Україна готується до осінньої хвилі пандемії коронавірусу. Про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Очільник МОЗ наголосив, не хоче повторення хвиль, що були торік у жовтні-листопаді та цьогоріч у березні-квітні. Бо це велике навантаження і на медичну систему загалом, і на лікарів ковідних баз, зокрема. Тому, щоб мінімізувати нові спалахи інфекції, варто імунізуватися, підкреслив Ляшко. Наша перша стратегічна задача – якомога більше вакцинувати українців для того, щоб запобігти, навіть при інфікуваннях, запобігти госпіталізацію до закладів охорони здоров'я. Друге завдання – це ми знову ж таки переглядаємо повністю всі кисневі мережі для того, щоб додатково до того, що вже зробили, точково дооснастити ті лікарні, які приймають найбільший удар, коли відбуваються значні спалахи коронавірусної хвороби.
Майже 3 тисячі людей за 2 тижні. Стільки мешканців Дніпропетровщини імунізували від COVID-19 в обласному центрі вакцинації. Він розташувався на вулиці Шолома Лейхема, 4/26. Для щеплення там облаштували кілька шатрів. Щодня до центру приходить щонайменше 2 сотні людей. Тут вакцинують усіх охочих. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код та декларацію із сімейним лікарем. Центр працює щодня з 8 до 18 години. Бувають і 400 чоловік, і 500 чоловік. Вчора був дуже активний такий день, люди приїжджали, приходили. І ми не можемо прогнозувати кількість точно. Чому? Тому що є ті люди, які приходять по предварительній записі, але достатньо великого кількості людей приходять без записи. Станом на ранок 8 липня в Дніпропетровській області щеплено 272 775 осіб. Вакцинація останні дні пришвидшена. Ми щепимо вже декілька днів більше 10 тисяч осіб в день. Працюємо 3 видами вакцини. Ми працюємо вакциною Комірнаті, Коронавак і AstraZeneca. Для українців відкрилися ще декілька держав. Вакцину Коронавак визнали 10 європейських країн: Іспанія, Естонія, Австрія, Нідерланди, Молдова, Угорщина, Туреччина, Греція, Болгарія та острів Модейра. Для подорожі українці мають отримати 2 дози препарату. А при перетині кордонів наші співгромадяни повинні будуть надати роздруковане міжнародне свідоцтво про щеплення від COVID-19, заповнене англійською мовою. Крім того, деякі з цих країн просять заповнити спеціальні анкети. Тому українським мандрівникам перед поїздкою радять перевіряти інформацію на сайтах посольств. Відпочити і не обгоріти. Сезон відпусток у розпалі. Українці планують відпочинок біля річок та на морі. Проте подекуди таке дозвілля закінчується сонячними опіками. Як цього уникнути та від чого залежить безпечне перебування на сонці? Дивіться у сюжеті. Галина у передчутті відпустки, у планах поїхати на море. Та на пляжі, каже, намагається сховатися в затінок, адже шкіра надто чутлива до сонячних променів. Одного разу дівчина втратила пильність, сонце обпекло її обличчя. Не дуже то я й засмагала, але в мене були пухирі, в мене отак от пів обличчя було обпалене. У мене була зіпсована відпустка. Я частину її проходила просто вся в кремах з болями. Я сиділа вже, мені вже не купатися не хотілося, ні розважатися мені не хотілося. Я вже добула, досиділа. Потім я приїхала додому, я ще лікувалася, ще сиділа вдома. Я була замотана, я не виходила на вулицю. Сонце одночасно і друг, і ворог, кажуть дерматологи. Про те, скільки і кому можна без шкоди для здоров'я перебувати на сонці, свідчить фототип шкіри. Поширені 4, говорить дерматолог Ігор Нороха. Так, перші притаманні світлошкірим з голубими, сірими та зеленими очима. Ці люди вже через 15-20 хвилин на сонці можуть отримати опіки. Більш смагляві 3-го і 4-го фототипу, з карими очима та темним волоссям. Зазвичай не згорають, а засмагають. Проте усім без винятку за сонячної погоди Ігор Нороха рекомендує користуватися сонцезахисними кремами чи спреями. Покупать в аптеке, потому что это проверено, сертифицировано, на некоторые даже написаны медицинские протоколы по использованию. И нужно обращать на маркировку данных средств, обязательно обращать, есть ли фотозащита SPF от ультрафиолета лучей A и лучей B. Потому что чаще есть очень много только защищает лучи B, а лучи A несут больше нагрузку и более опасны. А от дітям до 3 років взагалі не можна бути під прямим сонячним промінням, каже медик. Радить тримати дітлахів у затінку і також мастити кремом, який захищає від ультрафіолету. І не забувати наносити його повторно після купання в річці чи морі. 25, 30, 50, 50+. Це не сила защиты средств от ультрафиолета. На самом деле это градация времени пребывания на солнце. Данная цифра должна умножаться на 3, и мы получим то количество минут, которое мы можем реально находиться под открытыми солнечными излучениями. Щоб захиститися від шкідливого впливу сонця, медики рекомендують не засмагати з 10 до 16, коли сонце має найбільшу активність. На голові має бути капелюх із широкими полями і пити воду. Стас Коновалов, Володимир Туркулець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Українському товариству мисливців і рибалок 100 років. Завдання його членів – захищати угіддя від браконьєрів та відтворювати біорізноманіття в мисливських угіддях. Дніпропетровська обласна організація мисливців та рибалок – одна з найпотужніших в регіоні. З нагоди свято 25 мисливців та рибалок регіону отримали нагороду за свою відданість справі та професіоналізм. Ми відновлюємо, поповнюємо, я ще раз скажу, і примножуємо тваринний світ нашої Дніпропетровщини в цілому. В основному ми робимо для нашої держави, в першу чергу, для наших нащадків, щоб діти бачили, що в нас сьогодні є в мисливських угіддях. Той же самий мисливський фазан, якого ми із 70-х років випускаємо, його не було на Дніпропетровщині зовсім. Сьогодні, кожного року, ми випускаємо в природу Дніпропетровщини, рідного нашого краю, близько 2000 осіб дикого фазана. Це таке товариство, яке вже досить давно, як то кажуть, працює на теренах Дніпропетровщини. Це найпотужна громадська організація мисливців та рибалок, яка налічує близько 20 тисяч членів. Футбольне поле, нові трибуни, сучасне освітлення. У селищі Дніпровському триває реконструкція місцевого стадіону. Жителі кажуть, довгий час він був чи не найпопулярнішим місцем. Там займалися спортом діти і дорослі, а ще постійно проходили змагання з футболу та легкої атлетики. Але за півстоліття комплекс застарів. Тож зараз всі з нетерпінням чекають на завершення ремонтних робіт. Подробиці далі в сюжеті. Спортивну інфраструктуру зараз активно розбудовують по всій Дніпропетровщині. Занедбані та аварійні майданчики перетворюють на сучасні арени. Приводять до ладу і стадіон у селищі Дніпровському. Його фактично будують наново. Підрядники вже демонтували старі трибуни, облаштували 3-метрові підпірні стіни і зараз проводять земляні роботи. На даний момент ведуться виконані роботи по облаштуванню дренажної системи навколо самого стадіону. В даний час виконуються роботи по облаштуванню дренажної системи футбольного поля. Йдеться облицювання плиткою входу, центрального входу на стадіон. Також ведуться електромонтажні роботи. Наступний етап – облаштування футбольного поля та сучасних бігових доріжок з гумовим покриттям. Далі підрядники візьмуться за зведення мультифункціонального баскетбольно-волейбольного майданчика і зони для воркауту. А потім навколо стадіону зроблять енергоощадне освітлення. Це ж не тільки надбання селища буде. Це селище об'єднаної територіальної громади. І не тільки. Я так думаю, тут будуть проводитися зональні змагання з футболу. А для дітей і для жителів селища, так це, як сказав директор, це ізюмінка буде. Родзинка на українській мові. Тому ми чекаємо і з нетерпінням спостерігаємо, як ідуть роботи тут. Згодом на футбольному полі укладуть штучне покриття, встановлять відкриті трибуни на 400 місць та облаштують окремі і зручні зони для маломобільних груп населення. Стадіон спорткомплексу «Дніпровець» стане родзинкою селища, тож на завершення будівельних робіт з нетерпінням чекає уся громада. Після завершення діти і дорослі зможуть займатися спортом, а саме футболом, легкою атлетикою, а також будуть зроблені ще майданчики для заняттям баскетболом та волейболом. Стадіон у Дніпровському осучаснюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Клуб «Дзержинець» з Кам'янського – чемпіон другої ліги чемпіонату області з футболу сезону 2020-2021 серед аматорів. У турнірі взяли участь 8 команд регіону. Кам'янське представляли два клуби – «Дзержинець» та «Олімп». Для першого ці змагання стали одночасно і дебютом, і тріумфом. Нагородження спортсменів бачила і знімальна група «Відкритого». Цей красень кубок – кульмінація спортивного сезону для гравців аматорського футбольного клубу «Дзержинець». Наймолодший гравець команди – 18-річний Максим Кузьменко. Він працює слюсарем на місцевому підприємстві, а у вільний час займається футболом. Хлопець зізнається – перемога солодка на смак. Ми доказували, що ми футболісти. Ми грали в футбол, грали, як ми вміємо. Ну, так сказати, що у нас все це вийшло, ми зайняли перше місце. Я от один із самих молодих футболістів, а найстарший 34 роки. Ми всі робочі. Чемпіон турніру визначився тільки в останньому турі змагань. У принциповому дербі зійшлися дві команди із Кам'янського. Ми в останньому турі грали з Дніпродзержинським Олімпом. Це якби дійсно
от этой игры много зависело. Это молодая, перспективная команда, амбициозная. И когда играют две команды местные, ну, это называется дерби в футболе. И игра была сложная, нам надо было только победить. Ну и так случилось, что мы одержали эту такую важную победу. В протистоянні «Дзержинця» та «Олімпа» для перемоги вистачило й одного голу. Хоча матч був і нелегким, зізнаються гравці команди-переможиці. Матч проходив, якщо чесно, тяжело, але ми все-таки поопитні і десь на огласі все-таки дожали і забили свій гол. Хоча один мало, звісно, але все-таки побіда є побіда. На чемпіонаті області колектив із Кам'янського провів 18 поєдинків із 9 командами і у підсумку набрав найбільшу кількість очок. А троє гравців і головний тренер «Дзержинця» увійшли до символічної збірної турніру. Отже, є чим пишатися, зізнаються керівники команди. У нас команда «Аматора», у нас дуже багато людей працюють на підприємствах. У нас є і студенти. И работники предприятий, есть люди, которые предприниматели. И очень тяжело команду собрать именно на выходные. Конечно, очень большая честь и хвала тем ребятам, которые находили время. Мы собирались, ехали. В якому составі ми не виїжджали на ігру, ми завжди ставили ціль виграти. Медалі, дипломи і кубки переможцям обласного футбольного чемпіонату вручив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Я поздравив сьогодні команду, вручив кубки, вручив медалі, вручив тренеру, вручив непосередньо всім нашим футболістам. Ми зі своєї сторони в місті розвиваємо спортивну інфраструктуру. За останній рік у нас вже построєно 2 спортивних комплекси на лівому берегу в Карнауховці. В цьому році ми відкриємо ще 3 многофункціональних спортивних комплексів, які також предназначені для гри в футбол. Ми зі своєї сторони все робимо для розвитку спорту в нашому місті. Наступного сезону футбольний клуб «Дзержинець» планує повторити свій успіх, а поки фото на пам'ять про перший тріумф футболістів-аматорів. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Місце для фотосесій та гарного настрою. На Дніпропетровщині розквітло лавандове поле. Приваблива місцина на одній із приватних екоферм. Квіткову плантацію висадили 2 роки тому і вже сьогодні насолоджуються пряним ароматом. Побувала на фіолетовому полі та зробила світлини на пам'ять і знімальна група «Відкритого». Лавандове поле в селі Соколови за Новомосковськом. Володимир – один з ідейних натхненників його створення. Каже, усе починалось як хобі. Сьогодні квітуче поле надихає на нові ідеї та вабить туристів. Дуже хочеться, щоб Україна, то місце, де ми живемо, стало привлекательною не тільки для наших людей, але й для іноземних. Тобто туризм – це жива кров будь-яких. Сообществ любого бізнесу. Майже гектар фіолетового моря на декілька кілометрів духм'яний шлейф. На полі 2 види лаванди. Квітку вирощують без використання хімікатів та пестицидів, наголошують фермери. Здесь ми наглядно можемо бачити різницю між англійською і французькою лавандою. От, як бачите, англійська, вона більш світленька, листики у неї тоньше на порядок, більш узенькі. Французская, она темнее идет на порядок, и если бы можно было камерой передать аромат, то она пахнет более так вот ярко. Однако агрономы запевняют, квітка примхлива и вибаглива, потребує уваги та правильного догляду. Не завжди рослина переживає зиму, а ще лаванда дуже полюбляє сонце. Очень важен для лаванды также полив, особенно в нашей зоне, так как у нас зона рискового земледелия, у нас зона степи. Очень важно ее все-таки поливать, и полив должен быть обильный, потому что жарко, потому что сухо. Если не поливать, то она либо засохнет, либо очень быстро отцветется вот в период цветения. Ей очень важна влага. Лавандова плантація вже стала приманкою для фотографів. Та хоч погода під час нашого візиту видалася хмарною, під сонячними променями фото виходять яскраві та атмосферні, кажуть працівники ферми. Люди, коли бачать лаванду, автоматично інтерес одразу сфотографуватися, зняти якесь відео, вони полежати хочуть, вони хочуть побігати, випити чаю. Поняла, чому во Франції такі щасливі люди. Наверное, потому что они очень часто дышат ароматом лаванды и делают разные вкусности из лаванды. Лаванда квітнутиме ще 2 тижні. Після цього квіти зріжуть для подальшої переробки. Лаванда вообще в зависимости от погодных условий цветет с момента зацветания около 3-4 недель.
Потом по отцветанию мы ее срезаем и перерабатываем. Переработка самая простая, можно даже сказать крафтовая. Мы сушим в определенных условиях и сушеные соцветия формируем в лавандовый саше, который всем так известный, и добавляем также в чаї. Щороку на Дніпропетровщині площа вирощування цієї квітки збільшується, зазначають в обласному управлінні агропромислового розвитку. Аграрії підрахували, лавандовий бізнес вигідний. За дослідженням, лавандова плантація починає давати дохід вже на третій рік. Як приклад, зростає попит на дання послуг з фотосесії на полях, реалізація у сфері флористики. Ціна однієї гілочки лаванди на сьогоднішній день складає в середній 1 гривня. На сьогодні на Дніпропетровщині понад 30 гектарів лавандових полів. Продукцією з екстрактом лаванди користуються по всій Україні. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Олександр Вернегоров. Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на цю годину. Бажаю вам гарних вихідних. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети у соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.